не було. І от таке привітання для вас. Запитав у мене син, прийшовши зі школи, що розроблені бензин, молоко, ікона, наша вулиця, наш дім, все, що є навколо. А також я хочу знати, більш за все на світі, з чого ж зроблені оці дорогі наші дінки. Схожі ми на водоспад, шумний і потужний, і на океанський бриз веселий і пружний. Ми, як той прогноз погоди, завжди непостійні, лагідні, як промінь сонця, і як буря в гніві, сяємо, як зорі в небі, коли все в порядку, і як комета летимо отримувати зарплату. Мудрості від сови взяли ми чимало, позичили урла гордості, а в тигра запалу. Ми, як Настя Волочкова, вміємо танцювати, як Андрій Шевченко м'ячі забивати. Ми, як тії соловейки, любимо співати і, як наші депутати, подискутувати. Як пожежники конфлікти гасимо завзято, як спецслужби на вечорі вміємо чергувати. І, звичайно, як матусі, люблячі, терплячі, будемо з вами ми завжди в радостях, в невдачах. А для вас, мої жінки, хочу побажати, щоб завжди хотіли жити, жити і працювати, щоб добро не обминало вашої оселі, і щоб завжди ви були щасливі і веселі. Хай здоров'я не підводить, хай водяться гроші, і щоб наші чоловіки всі були хороші. Ще раз вас вітаю!